усе найважливіше очима журналістів служби інформації РТБ. У студії Ірина Василовська. Вітаю вас. Блок палат спільного перебування матері та дитини презентували у Рівненському онкодиспансері. Відтепер там у 3 кімнатах зможуть знаходитись діти до 8 років разом зі своїми батьками. Такі новації, за словами лікарів, допоможуть створити комфортні умови перебування у лікувальному закладі. Блок палат було оснащено за кошти фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». За останні кілька років співпраці фонд надав обласному онкодиспансеру допомогу на суму майже 30 мільйонів гривень. Що за ці гроші вдалося зробити, далі у сюжеті. Як звати? Костя. Костя, привіт, Костя. О, молодець. Це коза. А тебе як звати? Привіт. Як звати? Назар. Назар. Ці діти – перші відвідувачі нових палат. В обласному онкодиспансері для них відкрили спеціальний блок, де вони можуть перебувати разом із батьками. Раніше подібні сім'ї під час лікування мали цілий ряд незручностей. Мы половину процедур прошли, но мы лежали в детской областной больнице. И получается, для того, чтобы проходить здесь лечение, нам надо было каждое утро на скорой помощи по заснеженным дорогам с ребенком ехать сюда. То есть не совсем это комфортно, тем более, что в обратном направлении это с наркоза, ребенок после наркоза, соответственно. Теперь для таких пациентов открыли 3 палаты. Они облаштовані усім необхідним. Щоправда, тут может перебувати обмежена кількість пацієнтів. Дитина повинна бути в комфортних умовах, в домашніх умовах. І от створити їй ці умови – це, ну, скажімо, ну, процентів 20-30 успіху лікування. Сімейні палати обладнали за кошти фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Вирішила таку складну задачу, як комфортне перебування дітей та батьків під час лікування. Тому що ми всі розуміємо, що кінцевий результат лікування дуже часто залежить і від психічного стану дитини і її батьків. За останні кілька років фонд виділив майже 30 мільйонів гривень на розвиток системи радіологічної допомоги населенню. За ці гроші створили центри променевої терапії та телемедичної допомоги. Обладнали дитячі палати. Оскільки Рівненщина – дотаційна область, фінансова допомога для онкохворих зайвою не буває. В області хворих 177 діток. На одного хворого приблизно лікування треба на рік до 200-300 тисяч гривень. Це дуже великі кошти. І тому ми сьогодні просимо всіх небайдужих людей для того, щоб ми все зробили, щоб наші дітки вилікувались від цієї такої страшної хвороби. Небайдужа до долі цих діток Анжеліка Рудницька, співачка, телеведуча і художниця, провела майстер-клас з малювання. Така терапія, як своєрідний заклик, не здаватись. На всіх континентах у всьому світі малюють дерево життя. Знаєш, дерево, якщо уявити собі дерево, воно хапається за землю і бере з землі силу, водичку, так? Всякі поживні речовини. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День». Понад 3 мільярди гривень власних надходжень отримав Пенсійний фонд області минулого року. Однак цих грошей фонду вистачило лише на виплату 56% пенсій. Щомісяця пенсіонерам Рівненщини потрібно виплачувати 400 мільйонів гривень, тоді як власні надходження становлять 220 мільйонів. Така ситуація, пояснюють у Головному управлінні Пенсійного фонду області, виникає через те, що на Рівненщині на 90 людей, які працюють, припадає 100 пенсіонерів. Аби зменшити дефіцит впродовж минулого року, Пенсійний фонд області концентрував зусилля на тому, аби всі боржники вчасно погасили свої борги перед літніми людьми. Спільно з виконавчою службою стягнута з тих боржників, які свідомо уникають сплати, ховаються від органів Пенсійного фонду, це близько 23 мільйонів, що на 50% більше, ніж за 2011, за попередній рік, 2011 рік. У п'ятницю, 15 лютого, з 10 до 10.45 у Рівному від будинку офіцерів до Театральної площі можна буде дістатись лише пішки. Впродовж 45 хвилин на цьому відрізку повністю перекриють рух транспорту, адже саме цим маршрутом рухатиметься колона із військових та городян. Нагадаємо, 15 лютого Україна вшановуватиме учасників бойових дій на території інших держав та 24-ту річницю виводу військ з Афганістану. Близько пів на десяту біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам на Майдані Короленка відбудеться традиційний мітинг реквієм.
Обласний етап конкурсу «Вчитель року 2013» підійшов до завершення. У ньому взяли участь 20 вчителів з Рівного та області. Всім їм довелось працювати майже в екстремальних умовах, адже на підготовку уроку вони мали менше доби, а працювати доводилось з незнайомими учнями. Педагогічну майстерність бачила Тетяна Климчук. Для них це перша зустріч з новим вчителем музики. Та вже з перших хвилин уроку зрозуміло – співпраця буде злагодженою. Людмила Стовба навчає дітей музичній грамоті уже 28 років. Сьогодні вона розповідає рівненським школярам про Моцарта. Тему уроку отримала за жеребкуванням. І на підготовку мала менше дня. Саме такими є умови конкурсу. Вчитель-майстер має бути, то він навіть експромту має давати любий урок. Тоді він вчитель істинний. Я закликаю всіх брати участь у конкурсі і кажу своїм колегам, не будьте пасивними. 45 хвилин позаду, і з уроку діти виходять радісними і задоволеними. Дуже сподобалась, вчителька дуже добра і весела, оптимістична, дуже багато класна. В неї досвіду. Ми бажаємо їй, щоб вона заслужує на те, щоб бути вчителем року. Хай вона до нас приїжджає і нас учить, вона така класна. Галина Вітошко – ще одна із фіналісток обласного етапу конкурсу «Вчитель року». Її профіль – російська мова. Каже, з темою уроку не дуже пощастило. Вона була досить складною. До того ж, у школі нині російську вивчають лише як факультатив. Втім, розповідає, впоратися із завданням допомогли учні. Мені дуже допомогли діти. Я почула руку майстра-вчителя. І діти, як могли, відгукнулися, пішли мені на зустріч, пішла співпраця. Завертілося, і ми отримали задоволення, що діти, що я. Загалом у стінах 15-ї школи демонстрували свою педагогічну майстерність 20 вчителів з Рівного та області. Всім їм довелося працювати майже в екстремальних умовах, адже на підготовку було менше доби, а працювати доводилося з незнайомими учнями. Вони мають досвід, і цей досвід, знаєте, набутий роками, вони, їм немає значення, чи то їх діти сидять, чи це чужі діти сидять. Вони готові до роботи, готові до бою. З усіх конкурсантів журі визначило найсильнішого вчителя фізики, інформатики, музики, російської та французької мови. Вони представлятимуть область на всеукраїнському етапі конкурсу «Вчитель року». Тетяна Климчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День». За результатами обласного етапу конкурсу «Вчитель року» у номінації «Фізика» перемогу здобув вчитель з Долбунівської школи номер 3 Олександр Кузьмицький. Найкращим серед інформатиків визнали представника обласного ліцею-інтернату Володимира Рожкова. Представниця навчально-виховного комплексу «Гармонія» Тетяна Кривошеєва стала першою серед учителів іноземної мови. У номінації «Учитель музики» Рівненщину представлятиме Руслана Фурман з Рівненської 23-ї школи, а серед учителів російської мови та на всеукраїнському етапі честь Рівненщини захищатиме Ніна Деличук із села Карпилівка Рокитнівського району. Заглянути у фантастичну країну Ворона, де живуть прекрасні незнайомки, рівнянам пропонує Роман Разночинцев. В арт-кав'ярні Сальвадор Далі молодий фотохудожник представив виставку своїх робіт «24 світлини, 24 різних жіночих образи». Автор каже, цими роботами не намагався розгадати жінку, а лише привідкрити завісу їх внутрішньої таємничості. Справжнє захоплення фотографією у Романа розпочалось 4 роки тому. Тоді він прийшов освоювати майстерність до фотоклубу «Білий кролик». З того часу постійно вдосконалювався та шукав власний фірмовий стиль. І знайшов серед старовинних львівських вуличок, де робив світлини своїй знайомій. І ця поїздка надихнула, вдохновила мене на дальніше творчество і сформувала вкус. І після цього я почав фотографувати психологічний портрет. Це фото з цієї поїздки він називає головним у тутешньому калейдоскопі жіночих облич. Світлину білявки з імпровізованим німбом назвав «Ангел». Ангел же на ім'я Катя прийшов привітати свого творця з першим показом. Мені було з ним дуже легко працювати, тому що він дуже глибоко бачить і може відобразити не лише гарну зовнішність, а й глибокий внутрішній світ людини. Аби розшифрувати внутрішній світ, не завжди достатньо лише фотографа та об'єкта. Тоді у хід іде грим, костюми та гра світла. Це образ, отакий от побачив образ стража, коли ми на переході між тим міром і тим. Це якби те, що звичайно люди бачать
когда видят, они видят типа как светлый коридор, а я вот представил себе вот такую вот картину. Трохи містики, трохи трешу, трохи гламуру і обов'язково цікаве неординарне обличчя. Це рецепт, за яким Роман створює свої психологічні портрети. Він віднайшов себе у цьому стилі, а це уже дуже багато, каже його наставник. У нього є свій стиль. Не кожен там великий руки фотохудожники мають свій стиль. Це дуже трудно. Це треба бути якийсь мати дар Божий, мати талант. Свою виставку Роман назвав «Подорожю у вигадану країну ворона». Провідника між реальним світом жінок і його потаємними сторонами. Розгадати, які нікому не вдасться, переконаний автор. А лише трохи привідкрити, хоча б з допомогою фотоапарата. Ірина Василовська, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День». Пропозиція руки і серця у день Святого Валентина. Грів'янка Олена сьогоднішній день запам'ятає назавжди, адже саме у день усіх закоханих їй усвідчився коханий, який за усіма розрахунками дівчини мав би бути у цей час в Одесі. Натомість Олену забрали з роботи, зав'язали очі і кудись повезли. То як і де пройшло освідчення і що відповіла дівчина коханому, знає Оксана Жожельська. Їхня історія почалась 4,5 роки тому. Рівнянка Олена та одесити Дмитро познайомились під час навчання. Сьогодні юнак зізнається, що давно зрозумів, що саме цю дівчину він шукав усе своє життя. К предложению йшов, я давно його був готовий зробити, но чого-то мені не хватало, я не знаю, чого, я не знаю. Ждав якогось моменту, і зараз я зрозумів, що все, або зараз, або ніколи. Освідчуватись Дмитро вирішив у день всіх закоханих. Олені зав'язали очі, і коханий привіз її в кіноцентр. Тут на величезному екрані якраз показували фільм про історію їх стосунків. А у залі єдина і головна глядачка – Олена. І ось він – найочікуваніший момент дня, а для когось і всього життя. Дмитро, який годиться, стає на коліно і пропонує свою руку і серце. Дівчина трохи вагається, але все ж погоджується. Ти моя, чуєш тільки ти. Завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Від емоцій Олен розплакалась і не змогла вимовити ані слова. Дмитро, зізнається, теж перехвилювався. У мене руки до сих пор трусяться. Я думав, буде проще. Я сам чуть не розридався на відео, чесно. Тож у цієї пари віднині починається нове життя. Вони тепер наречені. І, напевне, Олена не єдина, кому коханий одягне заповітну каблучку на палець саме у день Святого Валентина. У цей символічний день усіх закоханих. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Герої нашого наступного сюжету підтримують зв'язок з зовнішнім світом, завдячуючи сурдоперекладу, СМС та біжучій стрічці на екрані телевізора. А освідчуються по-особливому лише з допомогою рук, бо не чують і не розмовляють. Кількаразовий паралімпійський чемпіон з футболу Ігор Косенко у такий спосіб запропонував одружити своїй дівчині Людмилі 6 років тому. З того часу усі життєві перемоги і невдачі вони долають пліч-опліч. Тішаться попри вади зі здоров'ям, їм вдалося відчути справжнє кохання, радість сімейного життя і, що найголовніше, народження 2 доньок. Особлива історія про особливих людей. Далі у сюжеті. Це Людмила. Вона зовсім не чує і не говорить від народження. Вимовляти окремі слова дівчина навчилась у спецшколі, як і читати легкі буквосполучення по губах. Після закінчення училища влаштувалась працювати на швейну фабрику. Молоді дівчата, як дівчата, вдень робота, ввечері прогулянки. Одна з таких для Люди стала доленосною. Моя знайома, з якою колега, з якою ми працювали, запросила, каже, пішли на меблеву фабрику. От. І там я побачила Ігоря. Ігорю я сподобалася. Так ми познайомилися, почали гуляти, зустрічатися. Познайомився з тих пір, домовилися про зустріч. Ми гулять ходили от, в кафе. А це Ігор. На відміну від Люди, його вуха ледь вловлюють звуки, і він трохи розмовляє. Слабкий слух у хлопця – результат дитячого церебрального паралічу. Він народився 7-місячним і дуже кволим. Втім, попри невтішні прогнози лікарів, таки вижив. Страшний діагноз – ДЦП – медики поставили йому у 2 роки. Після того, як у цьому віці хлопчик не навчився ходити. Звичайно, це був дуже великий такий стрес. Перше дитя, син, хлопчик і такий діагноз. Ну, руки не прийшлося опускати. І ми взялися все-таки, щоб його поставити на ноги, допомогти, вилікувати.
І робили для цього все. Ефективне лікування на Кримському узбережжі. За кілька місяців Ігор таки пішов, а невдовзі вже й побіг за м'ячем. Грати у футбол хлопець не перестав, і коли пішов працювати на меблеву фабрику для глухих. У тамтешній команді він був серед лідерів. На чемпіонаті України у Дніпропетровську талант хлопця помітили тренери збірної гравців з діагнозом ДЦП. Вони й запросили юнака до себе у якості голкіпера. А далі рік 2000-й і перші міжнародні змагання, всесвітні ігри у Лондоні. За ними перша паралімпіада і перше золото грецьких Афін. А чому вона найважливіша? Бо вперше. Бо сама перша медаль. Дуже радів, каже, перемозі, каже. Бо ж, каже, життя не зупиняється, воно продовжується. Каже, ну не вірив, каже, що своїм очам, що команда могла здобути цю довгоочікувану перемогу. Поки Ігор завойовував футбольні трофеї та підкорював Олімпи, вдома його чекала кохана дівчина. Я дуже сильно переживаю за Ігоря, переживаю за його перемоги. От він привозить медалі, каже, ми дуже радіємо цьому. Різноманітні змагання, чемпіонати та збори. За 5 на той час спільно проведених років Людмила вже звикла до постійних від'їздів Ігоря. Футбольні справи надали закоханим навіть гучно відсвяткувати весілля. Ми просто зареєстрували свій шлюб, так як Ігор постійно їздив на збори, на змагання, каже, і просто так вийшло, що не було часу. Це був рік 2007-й. Відтоді особиста скарбничка медалей Ігоря поповнилась не однією нагородою. Серед них найважливіші – золото паралімпіади Пекіна та срібло Лондона. Він також володар 5 орденів за заслуги. Втім, найбільшими своїми перемогами родина Косенків вважає народження 2 донечок. Бог послав нам таких хороших дівчаток, каже, і ми дуже раді. В сім'ї, каже, по-всякому буває, бо то ж сім'я, каже, от. А тим більше з появою дітей, то, каже, теж виникають якісь питання такі. Ну, але стараємося вирішувати. Нині старшій Катрусі уже 5. Дівчинка дуже жвава, любить співати, танцювати та допомагати батькам. Останнім навіть підказала ім'я сестричці. Я танцювала я саді до такі всім та Софія, і вони захотіли досить таке ім'я. Ця сім'я здається щасливішою за багатьох тих, у яких чують. У них є улюблена справа, здорові діти і близькі, які не дадуть образити. Це випадок, коли природа компенсує нестачу. Нема слуху, проте є розум, душевна сила та життєлюбство. Ірина Веселовська, Дмитро Шамшин, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День». Загальноміська спартакіада стартувала у Рівному. Як завжди, серед учасників як різноманітні навчальні заклади від ліцеїв до університетів, так і підприємства та організації. Традиційно першим видом програми стала кульова стрільба. На відкритті змагань у тирі 4-ї спортшколи побував Володимир Струс. Починав стріляти він за рідне село Чудель, що у Сарненському районі. Потім Андрія Случика запросили виступати за райцентр. А ось вже 2 роки, як хлопець є надією торгово-професійного ліцею на чемпіонаті Рівного. На виконання даної вправи дається 20 хвилин. Я думаю, за цей час можна навіть не хвилюватися, встигнути, і все буде добре, і гарно відстрілятися. За 20 хвилин стрільці мають зробити 13 пострілів з малокаліберної гвинтівки. Перші 3 спроби – пробні. За словами фахівців, через аматорський статус турніру учасникам запропонували найлегшу вправу, яку нині використовують у біатлоні. Проходив чемпіонат світу, наші гарно вистріли, дівчатки стріляли іменно в біатлоні. Там якраз використовується льошка, одна серія вистрілів і друга стоячка. Цьогоріч кількість команд, що з'явилися на чемпіонат Рівного з кульової стрільби, збільшилась. Серед новачків – колективи «Рівне обленерго» та Інституту слов'янознавства. У минулому році було 18 команд приймало участь, в цьому році планується 20 команд. Кількість команд в місті збільшилась, тобто і учасники самих людей, які приймають участь у змаганнях. Триватимуть міські стрілецькі змагання 2 дні, за підсумками яких і стануть відомими заклади, в яких найвлучніші працівники та студенти. Чемпіонат Рівного з кульової стрільби традиційно став першим етапом загальноміської спартакіади. Загалом вона складатиметься з 14 етапів та триватиме до кінця року. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
18-річна рівнянка Наталія Прищепа стала чемпіонкою України з легкої атлетики серед молоді на чемпіонаті у Сумах у бігу на 1500 метрів. Наша спортсменка, яка не входила до числа фавориток, випередила більш досвідчених суперниць. Для Наталії це став уже другий успіх протягом тижня. Перед цим на цій же дистанції вона стала чемпіонкою України серед юніорок. Готували Наталію Прищепу до змагань тренери Андрій Популяєв та Михайло Романчук. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу РТБ. Його адреси ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і зі святом. До зустрічі.